В Україні знову зросли ціни на хліб. Цього разу вартість досягла рекордного рівня за останні 5 років. Ба більше, що з літа ціна зростає щомісяця, і вже у лютому 600 грамів хліба в супермаркетах коштує майже 26 гривень. Серед причин підвищення – це зростання цін на енергоносії і неконтрольоване вивезення продовольчої пшениці з України і необхідність імпорту борошна з Туреччини. Як стабілізувати ціни на хліб, дізнавалася Ліна Околот. Ціни на пшеничний хліб почали зростати з серпня минулого року. Вже у вересні буханка хліба коштувала на 45 копійок більше. А через 4 місяці у лютому поточного року ціна зросла на 2,5 гривні і стала рекордною за останні 5 років. Це здорожчання, це лише намагання зберегти рентабельність виробництва на позитивній відмітці. Тому що в кінці року ми зайшли далеко глибоко в збитки, і якби не допомога уряду в вигляді надання газу за пільговими цінами, то, як вже ми повідомляли, могло дійти навіть до зупинки частини виробництва і до подальшого великих збитків у підприємстві пекарської галузі. Економіст Олег Пензен каже, що серед основних причин подорожчання хлібу є вивезення продовольчої пшениці з України, а також стрімке підвищення цін на газ. Об'єктивно, на сьогоднішній момент є підвалини для зростання цін. Ми вже побачили, що ціни трошки зрушили вверх. Але я думаю, що найближчий час і механізми державного регулювання, і більш жорсткий контроль за обов'язковим продажем 20% газу дасть можливість цю ситуацію стабілізувати. Перший віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко розповів, що хоч зростання цін на соціальні сорти хліба призупинили, проте інші хлібобулочні вироби ще здорожчають. Кондитерські вироби більш суттєво здорожчають, тому що ми, хлібопекарі, отримуємо газ за пільговою ціною лише на хліб та батон. На печиво, тістечка, торти і так далі, на здобні вироби, на булки, пиріжки і так далі, пільгового газу ми не отримуємо. За словами аналітиків, зростання ціни на хліб є надзвичайно небезпечним процесом, оскільки може призвести до вибуху у суспільстві. Будуть знайдені кошти в державному бюджеті для допомоги для виробників хліба. Не вірю я в те, що зараз ціна підскочить там на 15-20%, як це анонсувалося, тому що зараз в цій ситуації допустити таку соціальну нестабільність, що ви? Не думаю, що це буде зроблено. Кабінет міністрів з кінця минулого року обмежив націнку на хліб житньопшеничний та батон до 10%, оскільки ці вироби є у переліку соціальних продуктів. Таке регулювання триватиме до кінця карантину, спричиненого коронавірусом, запевняють в уряді. Аліна Околот, Влад Закрасняний, новини «Правда тут».